За календарем середа – останній зимовий день. Якими новинами Донбасу запам'яталося 28 лютого, розповім вам я, Дар'я Расторгова-Куценко, спільно з журналістами подій. І спочатку про все стисло. Свого часу її звинувачували у розкраданні бюджетних коштів, а коли у 2018-му поновили на посаді завідувачки Костянтинівського дитячого садочку, вона почала притискати вихователів, які свідчили у справі. Ми вже хочемо робити забастовку. Ось тут стати всі костями, або всі вмісті написати за одним днем заявлення на розчет. Кілометрові черги на КПВВ «Майорське» проїзду перешкоджає військовий броньовик. Я хочу зараз з'їхати з дороги, от заїхати сюди на стоянку. Зараз тут поставили спеціально цей поліцейський броньовик. Продавці проти сєвєродонецької влади кажуть, не хочуть торгувати на ринку універсальний, а й надалі влаштовуватимуть ярмарок поблизу льодового палацу спорту. Приходить покупатель і говорить, однозначно ми туди не пійдемо. І от я зараз приїхала на даний момент з товаром, куди мені туди. Кілометрові черги і затори автівок на КПВВ «Майорське». Поліція не пропускає транспорт перевізників. Люди, що перетинають лінію розмежування, мають йти пішки понад 2 кілометри. Наталя Нагорна була на КПВВ і розповість подробиці. Груз 200, умер сват, треба перевозити, коронити треба. Все, там справки, заказано, все заказано, всі чекають. Ми, вон стоїть. Мікроавтобус мігає. Треба якось вирішити ці питання. Через затори на дорозі поблизу КПВВ «Майорське» Володимир з померлим у машині застряг на декілька годин. Каже, ані військові, ані поліція не допомагають. Щасливо, друг. Я хочу зараз з'їхати з дороги, от заїхати сюди на стоянку. Сейчас здесь поставили специально этот полицейский броневик. Он стоял сначала 3 метра сюда ближе, а буквально полчаса назад его сдали назад и полностью перекрыли дорогу. Это нарушается пункт 15.15 правил дорожного движения. Почему полиция не хочет вирішати цю проблему? З одного боку насипом щебінь, з іншого шлях перегородив військовий броньовик. А ще тиждень тому на цьому місці була зона тимчасового відпочинку і зупинки транспорту. 6 працівників стоянки безкоштовно допомагали людям з інвалідністю носити багаж. Перекривають дорогу, без всяких об'яснень, нічого не говорять. Просто відправляють, ті відправляють сюди, а ті туди. От і все. Тільки там поліція перекрила, а тут погранслужба. Вся різниця. И никто не может заехать ни сюда, ни выехать отсюда. Просто-напросто гоняют людей, как будто бы это какие-то, не знаю, животные для них, что ли. Я не понимаю. Вы видите, какая очередь? Это люди, которые ждут автобус, который... Вон, автобус, видите? А на той стороне полиция не пускает автобус, который заберет этих людей. Через це перевізники висаджують пасажирів за 2 кілометри від пункту пропуску. Люди долають цей шлях пішки вузенькою стежкою. Неудобно, тому що далеко йти. І деякі вон з діточками маленькими. Тому це неудобно. В неділю був мітинг, тут також було багато людей. У мене є відеофіксація, де люди кажуть, що поверніть нам так, як було. Людина 50 метрів прийшла, сіла в теплу машину і поїхала собі в Бахмут, в Краматорськ, в різні напрямки. Зараз їх заставляють іти туди на стоянку, пхатись в великі автобуси. У місцевих тут була пільговий проїзд. Їм було дешевше і зручніше їздити на машині, ніж іти зараз в повний автобус. Ну, вже неділю. Какая-то борьба, непонятно, кто с кем борется, и непонятно, зачем это делается. Руководит всем, люди непонятно не представляются, полиция командует, полиция им подчиняется. Они сначала, когда приехали на прошлой неделе в среду, они предстали сотрудниками облгосадминистрации. Один сегодня бросался на людей, толкнул человека, тот упал, разбил телефон. Он куда-то уделся, мы не знаем. Мы полицию просили, задержите его, опросите. Никто ничем не реагирует никак. Зараз что, кто это такие? Снимайте маску, кто это такие? Давай. Працівники автостоянки домислюють, справа в грошах. Пасажироперевізники не поділили маршрут. Создали конкуренцию большим перевозчикам. Может быть из-за этого, ну может я ошибаюсь, конечно, может быть из-за этого возникли все эти трудности. Наталя Нагорна, Артем Степанов, події. Продавці проти міської влади у Сєвєродонецьку ярмарок біля Льодового палацу знову намагаються перенести на ринок універсальний. У міськраді таку торгівлю називають стихійною, а отже незаконною. Та продавці переїздити не поспішають. Чому? Знає Анастасія Дашко.
У 6 ранку в ярмарковий день біля льодового палацу жодного прилавку. Замість того, щоб розкладати товар, продавці спілкуються з заступником міського голови та активістами. Продавцям вкотре пропонують переїхати до ринку «Універсальний». Тетяна Зборівського майже 2 роки продає на ярмарку молоко. Каже, на ринку, що за кілометр, жодного покупця. Приходит покупатель и говорит, однозначно мы туда не пойдем. И вот я сейчас приехала на данный момент с товаром. Куда мне туда? Я пойду там простою, и приеду с товаром домой. И все. И также вот сколько этот рынок существует, нету там хода. Саме за свіжим молоком прийшла і пенсіонерка Надія Іванівна. Вона на ярмарку скупляється 2 рази на тиждень. Бо, каже жінка, зручно. Приїхати удобно до дитячого міра. Ось, подивіться, на рукою подати. Це ж не машина, я ось перейшов. І з цієї сторони удобно приїхати. Оцей район, тут немає ніде нікого, нічого. Якщо там така бабуся, як я, от, вона не поїде на хитрий туди. Вона в тролейбус не залізе туди. Зачинені контейнери та вкрита снігом земля. Це ринок універсальний, в яких умовах пропонують працювати, оцінює продавець Ігор. Ось тут от грязюка. Половина грязюки, це часть снігом засипана. Треба зробити площадку. Зробити заїзд машин нормальний. Заїзду машин нету. Ось ті контейнери, треба поубирати. Тут теж стоять ці халабуди, вони ні к чому. Їх краще знести. Ярмарок біля Льодового дозволив у 2015-му тодішній губернатор Геннадій Москаль, пояснює заступник міського голови. З 2016-го торгівля там поза законом. Обіцяє, територію ринку облаштують за бюджетні гроші, враховуючи зауваження продавців. Город може змінити маршрути движення, щоб тут увеличити транспортний поток. Город може зробити соціальну рекламу. У всіх тролейбусах, у всьому транспорті буде соціальна реклама, що середа, субота та ярмарочний день, який проводиться тут, де люди можуть купити більш дешеву продукцію. І качественну продукцію, тому що тут люди будуть вже стояти з необхідними медицинськими і іншими сертифікатами качества, тому що є тут ветеринарно-санітарний контроль. Попри те, що стихійна торгівля – це адміністративне правопорушення, з продавцями шукатимуть компроміс, додає Ігор Слєсарєв. Перемовини продовжать у суботу. Анастасія Дашко, Сергій Іванов, «Подія». Новодмитрівка не хоче об'єднуватися в громаду з сусідньою Костянтинівкою. Так вирішили вчора селяни на громадських слуханнях. Натомість пропонують створити свою громаду 6 сіл. Тема продовжить Анастасія Славкова. За перспективним планом до Донецької обласної державної адміністрації Новодмитрівська, Іванопільська та Віролюбівська сільські ради мають об'єднатися з центром у Костянтинівці. Але селяни проти. Я хотіла пам'ятати про те, що громада, объединенная громада, она будет обслуживать себя сама, то есть это у нее должен быть пенсионный фонд, соцзащита своя, центр административных услуг. И если вы будете отдельно, то это все необходимо вновь все создавать, в городе это уже все есть. Жителі села хочуть створити власну сільську громаду, до якої увійдуть 6 сільських рад. Віролюбівська, Білокузьмінівська, Предтечинська, Новодмитрівська, Миколаївська та Марківська. Я хочу, щоб у нас була амбулаторія, щоб у нас була школа, щоб у нас був дитячий сад, щоб у мене був сільський совет і село, щоб виживало, жило, а не виживало. Скільки можна виживати? Роботи нет ні у Константиновки, ні у нас в селі. В Константиновці є робочі місця. Що вони можуть пропонувати? У нас була пропозиція від Часовярської громади, від Новодмитрівської і Константинівської. У нас проголосували люди за Новодмитрівську сільську громаду. А по перспективному плану Притичинська сільська рада повинна увійти до Часовярської міської громади. Ми розглядали їхні звернення тричі. І громада не проголосувала за місто Часів'яр. На думку Артема Вівдича, така сільська громада не зможе бути фінансово спроможною. Є у нас в Донецькій області сільські ради, які показують гарні результати, але вони здебільшого відповідають перспективному плану, хоча б методиці. То тут цього нема. Ні методиці, ні перспективного плану. Ну, розрахунки. Не буде бюджет виживання. Незабаром селяни таки збиратимуть пакет документів для створення об'єднаної громади та відправлятимуть його до Донецької обласної державної адміністрації на розгляд. Анастасія Славкова, Андрій Резніков, «Події».
Вихователі Костянтинівського дитячого садку Оленка скаржаться на завідувачку, за їхніми словами, та їх тероризує. Історія тягнеться 2 роки. Тоді працівники дошкільного закладу звинуватили керівницю в розкраданні бюджетних коштів. Згідно їхньої заяви, до поліції завідувачка збагачувалася за рахунок дітей. Масло та сосиски на столи вихованців не доходили, бо жінка їх продавала. А ще платила зарплатню неіснуючим працівникам. По завершенню судової тяганини її поновили на посаді, і вона вирішила мститися, каже колектив садку. Подробиці розповість Анастасія Славкова. Лаура працює в дитсадку Оленка понад 17 років. За цей час, каже жінка, жодного конфлікту з колегами, вихованцями чи їхніми батьками в неї не було, доки не повернулася завідувачка. Ні від батьків, ні від дітей я ніколи не слышала уніження моєго національного достоинства. Вот недавно, когда пришла Алла Петровна, все сотрудники слышали, когда она сидит и громко на весь садик и говорит, эта рожа армянская сегодня работает. Нас просто уничтожают, не то что уничтожают, нас унижают наше человеческое и педагогическое достоинство. И таке, каже жінка, триває з моменту поновлення завідувачки на посаду. Та тероризує всіх, хто свідчив проти неї у суді у справі про розкрадання бюджетних коштів. Були дуже багато років зловживання, там було в цьому садку і виховання. Вихователі не витримали, написали заяву в поліцію, заяву в управління освіти. І за цим їх звернення була комісія, яка наше управління освіти, яка підтвердила всі ці порушення, і ми її звільнили. У 2017-му долучилася і прокуратура. У відношенні Чайковської за фактом протиправних дій порушила кримінальну справу. Під час досудового розслідування було встановлено, що дійсно керівник дитячого закладу працевлаштувала формально декілька осіб, які фактично роботи не виконували, заробітну плату отримували. Ми так вважаємо, да, ну, на цей час не встановлені особи, але ми вважаємо, що це було саме керівництво дошкільного закладу. Проте наприкінці січня 2018-го рішенням суду Аллу Чайковську на посаді завідувачки дитячим садком поновили, а управління освіти виплатило жінці грошову компенсацію – зарплату за час усунення з посади. Як тільки було прийнято рішення про її поновлення, ми відразу її поновили. Вона відразу звернулася до виконавчої служби з заявою про те, що ми не виконуємо рішення суду. Вона там влаштовувала нам істерики, щоб ми їй заплатили всю суму. І ми їй заплатили вже 70 тисяч гривень, їй заплатили за вимушений прогул. Ця сума виплачена їй. Я не знаю, буду ли я завтра или там післязавтра работать в детском саду, как бы это очень сложно. И, то есть ты идешь и не знаешь, что будет дальше. Придет она к тебе в группу, что она тебе скажет. Может, она тебе сразу принесет бумагу на твое увольнение, что она там когда-то где-то что-то зафиксировала. То есть, ну я-то знаю, по сути, что этого не было. И понимаете, очень сложно доказать. Мы уже хотим делать забастовку. Вот тут встать все костями или все вместе написать за одним днем заявление на расчет. На рабочем месте Аллу Чайковську журналисты не застали. Я не буду никакие давать интервью, но это все неправда. Правда чи ні, кажуть у прокуратурі, завтра розбиратиметься суд, призначене слухання. Та за словами керівниці тамтешньої прокуратури Вікторії Ткачук, її працівники встановили, що за участі завідувачки було розтрачено 240 тисяч гривень бюджетних грошей, які пішли на зарплату плату неіснуючому персоналу. Анастасія Славкова, Андрій Резніков, «Події». Залишайтеся з «Подіями», щоб далі дізнатися про таке. Військові медики навчають своїх майбутніх колег, студентів Луганського державного медуніверситету. Вказують оснащення бійця, тобто аптечка індивідуальна, і як зупинити кровотечу, тобто надання першої медичної допомоги. У Краматорську оголосили переможців фестивалю соціальної реклами серед школярів. Ролики були достатньо хороші. Значить, і побіділа як? Креативність. 300 паралімпійців у Бахмуті. Чемпіонат з легкої атлетики розпочато. Це дає силу людині, впевненість собі. І це не віра в те, що ти дійсно такий, як всі, і навіть можна чомусь іти краще. Військові медики навчають майбутніх колег. У Сєвєродонецькому 59-му військовому шпиталі провели заняття для студентів Луганського державного медичного університету. Їм показали, як доставляють пораненого на санітарному автомобілі, оглядають та надають першу допомогу. Також студенти побували у мобільному стоматологічному кабінеті та дізналися про основи тактичної медицини.
цьому році в Луганському державному медичному університеті створена кафедра сімейної, соціальної і військової медицини та організації охорони здоров'я. Завдання цієї кафедри – підготовка офіцерів запаса. Друге навчальне місце – це вже безпосередньо йде по тактичній медицині, де студентам показують оснащення бійця, тобто аптечка індивідуальна, і як зупинити кровотечу, тобто надання першої медичної допомоги при кровотечі, переломах, використанням підручних засобів та індивідуальних засобів захисту кожного військовослужбовця. Студенти Закарпаття руйнують стереотипи про Маріуполь. Під час поїздки у Приморське місто 19 студентів Ужгородського національного університету зняли короткометражне відео. Його презентували перед поверненням додому. Маріуполь? Ми їхали з думкою про те, що тут пасивна молодь, яку не цікавить творчість, спорт, бажання щось змінювати та змінюватись. Проте ми зіткнулися з активною, творчою, позитивною молоддю. Зі стереотипів, знову ж таки, мова, ну, що тут, в Маріуполі, наприклад, тут погана екологія. Можливо, найбільшим стереотипом було те, що тут індустріалізація, вона така суттєва, що тут більша частина населення все ж зайнята на промислових об'єктах. Мені сподобалось те, що тут є люди, які готові боротися за це місто, готові його змінювати. І, в принципі, те, що тут існують різні культурні простори. З того, що не сподобалось, ну, можливо, те, що, можливо, тут влада не завжди чує людей, тобто є тут певний якийсь такий от характер монополістичний. У Маріуполі ужгородські студенти пробули 10 днів за проєктом обміну від громадської організації Global Office, а 19 березня на Закарпаття вирушать студенти Маріупольського державного університету. У Краматорську серед 13 команд визначили переможців фестивалю соціальної реклами серед школярів. Перше місце посіла Краматорська школа номер 25 за роликом «10 тисяч годин дом». Нагадаю, вони зняли історію про хлопця, який мріяв потрапити на Марс, і йому це вдалося. Мы рассказывали тоже о космосе, мы рассказывали о безграничности человеческих возможностей. В этом году мы решили продолжить эту мысль, но немного сделать ее поактуальней, немного уже профессиональнее использовать спецэффекты, монтаж. Розглядацьких симпатій отримала команда 23-ї школи. Їхній ролик зібрав на ютубі найбільшу кількість лайків. Школярі розповіли шлях до успіху дівчини-гімнастки. Мало кто добивается успеха, поэтому этим роликом мы хотим доказать людям, что детям вот возраста 7, 8, 9 класса, что они должны идти вперед, достигать своих успехов и целей в этой жизни. Ролики были достаточно хорошие. Значит, и победила как? Креативность, прежде всего. Значит, естественно, представление, особое представление детей и их взгляд на современное общество. Майже 300 паралімпійців з різних областей України з'їхалися до Бахмута. Сьогодні там розпочався чемпіонат України з легкої атлетики серед спортсменів-паралімпійців. З переможцями першого дня змагань спілкувалася Вікторія Насібуліна. Максим приїхав до Бахмута з Чернігова. Хлопець каже, бігати на спеціальній доріжці для нього незвично, адже вдома він тренується просто неба. Ні, у нас слові, якщо тренуватися в поміщенні. Большая очень проблема, что нету подготовки у нас по легкой атлетике. Це не завадило спортсменам здобути перемогу. Так, легкоатлетка з Хмельницької області, яка тренується у шкільному спортзалі, стала кращою з метання ядра. Це дає силу людині, впевненість в собі. І це віра в те, що ти дійсно така, як всі, і навіть можна чимось іти краще. Бо в тебе є шанс доказати це суспільству. Тренер Лесі вважає, що для перемоги бажання важливіше за умови. Півмас в Хмельницькій області є умови для тренувань. Не самі краще, але тренування проводяться згідно з графіком. Потрібна перш за все воля до перемоги. Перш за все потрібен характер, бажання
і наполегливо тренуватись. Участь у чемпіонаті України з легкої атлетики взяли майже 300 паралімпійців зі всієї України. Ці змагання є відбірковими. Зимовий чемпіонат, літній чемпіонат. І по підсумках зимового і літнього чемпіонату буде сформована збірна команда України для виступу міжнародних змагань. Легкоатлетичні змагання закінчаться 1 березня. Вікторія Насібуліна, Володимир Богун. Події. І вже традиційно прогноз від синоптиків, якою буде погода в перший день весни. Давайте дізнаємося просто зараз. У четвер, 1 березня, на Луганщині, за прогнозами синоптиків, буде хмарно, сніжитиме, вночі місцями сніг з дощем. Хуртовина, ожеледь, на дорогах ожеледиться та замети. Пориви вітру сягатимуть 22 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 10 градусів, вдень до мінус 6. У Сєвєродонецьку впродовж дня очікується мокрий сніг та ожеледиться, вночі 8 морозу, вдень до мінус 5 градусів. У Луганську вночі та вдень мокрий сніг, місцями замети на автошляхах, нічна температура мінус 7 градусів, день потеплішає до мінус 3. На Донеччині впродовж усього дня погода буде похмурою. За повідомленнями метеорологів, вночі та вранці очікується сильний сніг. Місцями ожеледиться на дорогах. Температура повітря коливатиметься від 5 морозу вночі до 0 градусів в день. У Краматорську так само сніжитиме, вночі мінус 5 градусів, в день на термометрі 0. Снігопади очікуються й у Донецьку, в день без опадів. Нічна температура 3 морозу, в день близько 0. І на сьогодні в мене все. Більше новин на нашій сторінці у Фейсбук. А якщо вам є що розповісти подіям, телефонуйте до нас за номером, що зараз бачите на екранах. Зустріньте перший весняний день посмішкою. Від цього оточуючим стане теплішим. І побачимося з вами вже завтра.